Доброго дня і ще кращого вечора. Бажаю всім вам любителі і професіонали зеленої енергетики, а ще більше тим, хто до неї тільки приглядається, як я це робив два роки тому. Якщо чесно, було страшно за це братися. Але дружина надихнула, діти допомогли, хто чим міг, у мене їх п'ять. І от, як бачите, з Богом усе можливо. Тож, слава Ісусу Христу! І щиро подяка всім, хто не посоромився і не полінувався поділитися своїм досвідом і знаннями в інтернеті. У цьому трекері є доля вашої праці. Як і кожна наземна споруда, він починався з фундаменту, хоча правильніше починати з проекту. Але в інтернеті його просто не було. Ніхто його просто так не надав. Тому довелося задовольнятися фотографіями, кадрами відео, і знайшлося креслення. Фундаменту для 5-кіловатного трекера. А це вже прийшлося малювати самому. Оскільки наш. Трекер має 6 кВт, 20 панелей по 300 Вт кожний, і висота стойки 4 метри, то фундамент більший, ніж там намальовано. До 2,5 метрів копали пряму весну 80х80 см. Далі розширення під 45 градусів до 3 метрів в глибину. Потім у котлован вставили корзину. З арматури від 6 до 30 мм, яка вже була. Зверху до неї приварили 12 анкерних болтів з різьбою 30 мм подяка Саші, який нарізав різьбу і виточив гайки. У нього ж на токарному верстаті висверлені отвори в підошві 10 мм. Ось бачите дату завершення фундаменту. Але остаточно він був завершений аж після монтажу поворотної платформи. Справа в тому, що дуже важко іншим способом досягти точно горизонтального її положення. Тому стойка була встановлена на підставки близько 5 см товщиною. А коли змонтували платформу, під підошву додавали цементний розчин і гайками досягли точного гідрорівнем горизонтального положення саме платформи трекера. Після застигання розчину гайки затягнуті остаточно. Підошва стойки, як бачите, з трьох частин, які зварені з обох сторон. А от вершина стойки приїхала аж з Китаю. Пов'язано це з поворотним приводом. Дали заявку на Аліекспрес, що хочемо купити поворотний привод СЕ9. Поступило 4 пропозиції, вибрали перший. Менеджер Хуан Джонсон підказав, що для трекера з площею панели 34 квадратних метри краще підійде привод sc 12 Крім більшого діаметра, у нього посилене кріплення підшипників черв'ячного валу. Заодно замовили так звані фланці. Це ота вершина стойки і не з поворотною конструкцією. Котрі кріпляться до поворотного привода. Виготовити їх точно з металу, товщиною 10 мм в домашніх умовах навряд чи можливо без відповідного інструменту. Китайці люб'язно погодились все зробити, і тут постало питання оплати і доставки звідти. Виявилось, що в нас на Україні є фірма, котра може все це рішити. ЮТЕК називається. Переговори з Китаєм почалися в липні минулого року. Поворотний привод прибув у листопаді. Вартість ставки майже дорівнює вартості товару. Привод був укомплектований фланцями і болтами. Порозумілись письмово через перекладача в інтернеті. Тепер можна зварювати стойку. Двотаври 160 мм використані тільки тому, що вони вже були. Бувши в використанні з металолому, очистили болгаркою від іржі, пофарбували три рази універсальною фарбою, три в одному. Довелося вчитися правильно водити електрод по відео в Ютубі, як бачите, деколи вдавалося. Всі зварювальні роботи, виконані інвертором Тесла Вельт ММА 265, виключно на землі. Жоден шов на висоті не робили. Оці розпорки знадобились тому, що після зварування два таври вигнуло в всередину, що зменшувало надійні стойки. Ще треба сказати про Два Таври, що той профіль погано опирається скручуванню, тому краще вибирати трубу. О, дивіться, як він розгойдується. Так прямо в лоб його розхитати неможливо, а на скручування запросто. Так само на землі зварена основа поворотної платформи з квадратної труби 120х120. 120. До неї приварені підпори для корпусних подчепників 6 штук, на яких платформа повертається вверх вниз Сама платформа зібрана на болтах з профільних оцинкованих труб 60х60. І 50 на 30 поперек них. Для збільшення жорсткості конструкції. І через те, що, за розрахунками на спеціальному калькуляторі для перевірки міцності балок в інтернеті профіль не витримує задані навантаження, додавлені оці от елементи, що утворюють трикутники по всьому периметру. Крім того, ставилася мета до мінімуму зменшити зміщення центру маси конструкції відпливом маси панелей. Для цього труби 50 на 30 пропущені крізь труби 60 на 60 поперек в одній площині. Оце видно Ось звідси добре. Це разом з додатковими елементами, які заодно компенсують масу панелей, дало гарний результат. Це видно по струму мотора актуатора. При підйомі платформи з крайнього нижнього положення збільшення струму в цьому найважчому режимі не перевищує половини номінального. Тобто 1,1 А при номінальному струмі актуатора 0,75. Про монтаж панелей розповідати майже нічого, крім хіба того негативного досвіду з профілями, до яких безпосередньо кріпляться панелі. Вони бувають отакі от прості, суцільні, а бувають перфоровані продовгостими отворами по всій довжині. Останні легші і краще в монтажі. Так от хочу застерегти від економного розрахунку кількості цих профілів. Для даної конструкції беремо 8 штук по 6 метрів, хоча розрахунок показує, що достатньо з запасом і 7. Інакше восьмій доведеться складати з кусків, і дуже важко точно виставити панелі, щоб не вийти за край при точному відрізанні в розмір. Краще поставити 8 цілих з випуском запасу в обидві сторони і відрізати запас після повного закріплення панелей. Як це зроблено? Отут. От, от. А тут зроблено неправильно. Відрізано наперед, а потім довелося дуже напрягатися, щоб вгадати. Дякую Андрію Захарм. Вони зуміли їх змонтувати при одному сантиметрі запасу з першого разу на цих двох середніх профілях. Так от, панелі змонтовані, підключення генерують, але залишається найголовніше, для чого все це робилося. Треба цим трекером керувати. Ще в лютому, півроку тому ми тішились роботою переробленої схеми, взятої з інтернету на фоторезисторах. На столі вона чітко реагувала на зміну положення, джерела світлу і здавалося, все окей. Коли ж цю схему транзисторного моста підключили до реального трекера, почалась зовсім інша поведінка. Повертний привод включався кожних 5 секунд і працював не більше однієї секунди. Коли ж доходило до вмикання актуатора, починало швидко подавати всі чотири команди по черзі. Мікросхема KR140 УД-20А надто чуслива і в поєднанні з добавленими до кожного вихідного транзистора ще й емітерних повторювачів збуджувалась від найменшого імпульсу комутації. Добре, що мотори витримали таке знущання. Спроби зменшити підсилення, закінчились вигоранням транзисторів і потребою починати все спочатку, а часу вже немає. Довелось перечистувати опис готових блоків керування для трекерів. Особливу увагу привернув сайт, який ясно і чітко сформулював мету. Максимально можлива енергія генерації при будь-якій погоді. Це на порядок вище від найточнішого наведення на сонце, коли його не видно. Я не дарма побажав на початку ще кращого вечора. Ввечері кожен власник сонячної станції може глянути на інвертор і дізнатися, скільки згенеровано за день. Хіба не так? Саме тому обрано блок керування, який таке завдання виконує. Це Соняк-Соляр. Попри просту, і на перший погляд, примітивну назву, блок виглядає достатньо солідно і акуратно. На фоні нашої схеми взагалі краса. Все чітко розписано, що куди підключати. Керування і настроєння достатньо просте. Володимир люб'язно надав повну роздруківку меню, але через пару днів перестали нею користуватися. Як то кажуть, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. А тепер найголовніше, як мікроконтролер виконує поставлене завдання. Щоб наглядно в цьому переконатись, пропоную використати той факт, що наша 12-кіловатна станція складається з двох батарей рівно по 6 кВт кожна. Перша змонтована на даху, друга оця тут на трекері. Кількість і потужність панелей однакові. Різниця лише в тому, що на даху панелі безкаркасні скляні. Це дає їм деяку фору, якщо правда, ніби вони. Сприймають світло обома сторонами. А так, на мою думку, ідеальна частота, частота експерименту. На жаль, інвертор не зберігає статистику генерації окремо по входах, але поточні, поточні значення напруги і струму кожної батареї окремо він показує. Ось як це виглядає. Це панель інвертора. Отут ми бачимо дату, час. Зараз ось тут показує напругу і струм панелі, панели, які знаходяться на трекері. А тепер от перемістився значок, це напруга і струм панелей, що на даху. Якщо зібрати дані оці. За цілий день через якийсь проміжок, там, хвилин 20, наприклад. А потім перемножити кожні значення напруги і струму. Якщо згадати таке поняття як інтеграл, то вирахувати, яка ж енергія за день видана одною батареєю і другою. За день ми зафіксували цю інформацію в різні години і от такі от результати. Не можу не сказати про поведінку Соняха в роботі. Так і хочеться порівняти його з спокійним, розважливим оператором, який в цифровому вигляді порівнює енергію відповідних датчиків, і при досягненні задано... заданої програмної різниці вмикає мотор до обнуління тієї різниці. До речі, датчики зроблені з панелей таких самих, як силові. Тому властивості однакові. І про так зване рискання мова навіть не йде. Просто чисто психологічно деколи важко сприймається положення трекера майже протилежне закритому хмарою сонцю. Але інвертор каже, що в цьому положенні енергії більше. Спеціально перевірено. Якщо комусь цікаво, що це за екран, то просто взята рамка від телевізора, натягнута плівка. Досить міцна, до речі, яку порвав вітер місяць назад. буря була дуже сильна. Оцю плівку Лавсанову вітер зумів порвати, а трекер, як бачите, стоїть. І якраз хотів би підкреслити, що завдяки тим додатковим елементам кріплення було видно, що вся платформа тримається міцно. Як одне ціле, що пориви вітру не відгинають якусь окрему частину, кут чи що, а вся платформа разом рухається під впливом потоків вітру і вертається назад. Вітер був по показах анемометра більше 20 метрів на секунду. В цей час трекер стояв припаркований, тобто в горизонтальному положенні. Так от, екран цей ми вчепили для того, щоб по ньому навіть здалеку бачити, наскільки точно трекер дивиться на сонце. Коли він був в горизонтальному положенні з того просвіту між панелями хрестоподібного опущений отвіс, і там, де він показав на екрані, намічено центр такого хреста. Потім його домалювали і тепер бачимо, якщо ці два хрести співпадають, значить трекер дивиться на сонце точно. Зараз, як бачимо, чуть-чуть трекер опущений опіднятий вище. От. Значить, Сонях вважає, що трошки вище, більше енергії виділяється, тому що там є хмари. І вони додатково підсвічують. Датчики і тому саме так. Коли ж сонце чисте, небо чисте і от, то, то ці, тоді ці хрести співпадають точно. Так що ми задоволені Соняхом. Він, як і його природний прототип, не помиляється. Тож дякуємо розробникам і нашому другу Володимиру за гарно виконану роботу. Надіюсь, наші старання не марні і це відео буде вам корисним. Бажаємо вам всім. Здоров'я і успіхів на благозміцнення енергонезалежності і благополуччя нашої неньки України.